ЗМІ. Динамо запросило на перегляд сербського захисника. Київське Динамо запросило на перегляд лівого захисника сербського клубу Чукарички Джорджа Башановича, повідомляє Динамоманія. За інформацією джерела, 21-річний футболіст вже приступив до тренувань разом з командою. У Башановича не такий великий досвід гри за першу команду Чукаричек. Зокрема, він зіграв 4 матчі в чемпіонаті Сербії, ще один провів у Кубку Сербії. Відзначимо, що в свій час з Чукаричек в Динамо переходили захисник Горан Гавранчич і півзахисник Мілош Нінкович, які протягом багатьох сезонів були на провідних ролях в київському клубі. Нагадаємо, на цьому тижні Динамо офіційно оголосило про трансфер захисника Загребського Динамо і збірної Хорватії Йосипа Піваліча. Також Динамо переглядало на позицію лівого захисника футболіста Бухарестського Динамо Стиліано Філіпа. За матеріалами сайту news.com.